Прямо зараз в нашій студії завітає ранкова гостя, з якою поговоримо про металопластикові вікна, як правильно все ж таки встановлювати, які правильно обирати для того, щоб взимку та восени у вас не було такої проблеми, як вікна, що плачуть. Радий представити нашу ранкову гостю, експерта з вибору металопластикових вікон Марину Пустові. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. І так, сьогодні говоримо на ту тему, яка, мабуть, болюча багатьом як миколаївцям, так і українцям взагалі. Це вікна, що плачуть. І з цією дилемою зіштовхуємося, коли міжсезоння, скажімо так, весна, осінь, а взимку так тим паче, тому що опалення розпочинається. Найперше, найголовніше питання, чому воно все ж таки, ця проблема виникає? Первая причина, по которой возникает эта проблема, в первую очередь, потому что существует определенная разница температур. Сама поверхность стеклопакета – это, можно сказать, самая холодная точка, да, в квартире. Соответственно, из-за того, что у вас в квартире, допустим, плохо проветривается помещение, да, или большое количество испарений, возникает так называемый конденсат или точка росы, которая вызывает вот эти вот плачущие окна. Если взагалі говоримо про металопластикові вікна, це тільки з ними така проблема, чи, наприклад, із дерев'яними, скажімо так, вікнами аналогічно буде проблема? З любою поверхністю може бути така проблема, тому що сама поверхность именно стекла, она сама по себе холодная, да, мы должны принять все возможные меры для того, чтобы ее утеплить, да, и поднять температуру на самой поверхности. Якщо говоримо про ось ці міри утеплення, прибирання цієї зайвої вологи, про них ці методи, скажімо так, ще проговоримо, але в першу чергу, чи залежить це від якості вікна, тому що я дивлюся, у нас зараз так декілька, одне, друге, три скла є, тобто від цього теж залежить чи ні? Звісно, да. Очень большое значение имеет сам стеклопакет, да, и профиль тоже имеет значение. Но стеклопакет нужно применять напыление на стеклопакете, да, закачивать инертным газом. Существует также, вот, можно сказать, это уже не новинка, да, на нашем рынке, но тем не менее очень важная функция – это как теплая дистанция внутри стеклопакета. То есть мы зачастую привыкли использовать алюминиевую дистанцию, но мы забываем о том, что она имеет, проводит мостик холода в помещении, так как она холодная сама по себе. Поэтому уже там, вот, на протяжении пары лет придумали, там, можно сказать, инновацию. Да, это пластиковая дистанция внутри стеклопакета, она более теплая сама по себе, вот как на этом образце, да, и она проводит меньше холода. Я пропоную зараз показати нам, зараз я візьму цю штуку все ж таки в руки, майже вікно, друзі, яке є у вас вдома. Я так розумію, ось воно, так, ось це пластикове? Да, вот это называется пластиковая дистанция. Зараз бачимо, ось і наші глядачі також бачать. Тобто зараз, скажімо так, останні тільки два роки. Можна сказати, не два, але на протяжені останніх років. В такому випадку, якщо буде ось такий уже аналог, скажімо так, тоді вже не буде тих плачущих вікон. Це намного менше варіантів, тому що це визникне. Я зрозумів. А далі, від самого ще також вікна також залежить, якщо воно, наприклад, дешеве, дороге, чи все ж таки тут різниці не грає? Річ йде не о тому, що воно дешеве або дорогое, річ йде його, в першу чергу, качестві. Я разом із тим розумію, що якщо дешеве, то, мабуть, менш якісне. Може бути, да, имеет место быть такое, но надо ориентироваться на то, чтобы это был, все-таки я советую, да, для нашей местности, климатической зоны, в принципе, брать, начиная от пятикамерного выше. То есть средний вариант – это пятикамерное окно с монтажной глубиной 70 мм, это, в принципе, вот адекватный вариант, такой, который прослужит много лет. Тоді, скажімо так, проблеми немає виникнути. Якщо тепер говоримо про той випадок, коли все ж таки ця точка роси, скажімо так, є, все ж таки запотівають вікна, що робити в цьому випадку, як знизити кількість цієї вологи, цього конденсату, оскільки потім величезна кількість проблем, цей грибок, цей пліснява і все інше? В первую очередь нужно постоянно проветривать помещение. Допустим, в летний период мы можем делать это 2-3 раза на день, там по 10 минут, даже по 15 минут. В принципе, летний период это и так не проблема, мы открываем окна часто. Кстати, на зимнего периода нужно хотя бы раз в день открывать окошко на 3 минуты, 5-3 минуты для того, чтобы не было лишней влаги в помещении. Это очень важно для окна. Это в первую очередь. Во-вторых, нужно, чтобы у вас работали хорошо все системы вентиляции в квартире. Некоторые люди у нас любят очень сушить одежду в квартире, да, там на батареях, там раскладывать на стульях. Это тоже причина лишнего возникновения влаги в помещении, которая вызывает, опять же, к этой же проблеме. Также вот зачастую проблема это того, что подоконник при его монтаже, он не должен перекрывать больше, чем половину батареи.
батареї, для того, щоб воздух підіймався, циркулювало помещення. Угу. Тобто ось ці кілометрові, як я завжди жартуючи кажу, підвіконня, все ж таки це неправильно. Да, неправильно, звісно. Вони повинні половину прикривати нашу батарею, для того, щоб воздух підіймався вверх. Угу. Тоді буде підсушувати знову ж таки вікно. Да. До речі, якщо говоримо про ось забираємо там вологу і так далі, різноманітні штучні засоби, там пристрої, які використовують для зниження кількості вологи, тут також підійдуть на підвіконня, якщо поставити. Це не буде, скажімо так, зайвим прибиранням чи нормально? Ну, честно говоря, я не думаю, что это принесет большую пользу. Можно, конечно, попробовать, да, но в первую очередь для того, чтобы вообще, я же говорю, изначально уменьшить этот процесс, мы начинаем изначально с выбора окна, мы подбираем нормальное, ну, как бы, хорошее стоящее окно, хорошим стеклопакетом и заканчивая уже его обслуживанием. До речи, если говорим ориентир, скажем так, для глядачів також, до речи, приходят ваши у Вайбері повідомлення с фотографиями, дякуємо за то, что долучаєтесь до интерактива. Если говорим про вартість вікна в среднем, щоб орієнтуватися на ринку сьогодні, якщо обирають, наприклад, наші телеглядачі, який ціновий діапазон, все ж таки варто орієнтуватися, що це буде якісне вікно. Вот, кстати, на ценового диапазона это действительно большая вариация цен, потому что мы можем начать там даже с минимального пятикамерного окна, там с двухкамерным стеклопакетом и с, допустим, одним напылением энергосбережения, и заканчивая семикамерным профилем и со стеклопакетом, в котором будут закачаны инертный газ, энергосбережение, все напыления будут идти и пластиковые дистанции. То есть диапазон цен может быть любой, там, допустим, касательно от 2500 и до 5000, и до 6000, то есть це вже в зависимості від того, ну, як завжди, верхньої межі ніколи не буває. Да. Все ж таки, але все ж таки мінімально, тобто від 2000 починаючи, менше, скажімо так, не варто. Ну, навірно, навіть 2,5-3 тисяч, то есть сейчас вот из-за значительного курса, который поднялся у нас, да, в стране, поэтому сама стоимость на комплектующую, на профиль, на качественный, да, она поднялась, поэтому, соответственно, и стоимость. Тому, друзі, не економте на першому етапі, обирайте правильне якісне вікно, але вже якщо зекономили колись і стоїть саме таке, можливо, неправильно вмонтоване, то залишається вам лише користуватися порадами нашої ринкової гості стосовно провітрювання, ну і зниження кількості вологи. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії, розповіли, що ж робити із цією проблемою.